Молодець, молодець, молодець. Ще трошки. Ну, потанцюй, ще трошки. Ой. Ну, ще трошки. Ну, ще трошки, потанцюй. Ага. Ну, чимненько, чимненько, потанцюй. Ну, ну, прошу, давай. Танцюй. Ага, все. Танцюй. Ну, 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 гарно, гарно, сів, сів, танцюй так, як має бути. Ага. Красивий, красивий. Люба, ой, не, бо він так... Він агресивний. Чого? Бо отако, як він танцює, Сережа приходив і в нього білі пір'я з куба. А він тоді зривався і клав. Ну. Вони вже